Врятувати найцінніше – життя. Благодійний фонд «Віва Україна» передав українським захисникам на Київщині більш ніж 100 комплектів бронежилетів. Частину з них відправили службовцям Нацполіції до Вишгорода. Вантаж супроводжувала і наша знімальна група. Близько 3 тижнів волонтери благодійного фонду «Віва Україна» організовували доставку якісних британських бронежилетів з Ірландії. 108 комплектів особистого захисту привезли на Київщину, де передали бійцям батальйону спеціального призначення «Штурм», до складу якого входять ветерани морської піхоти ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Спасибо вам огромне за допомогу. Ребята, ви бережете наші життя, ми стараємося бережемо ваші. Ці речі, які дуже сильно пригодяться любому бойцу, мабуть, як на передовій, так і далеко в тилу. Незабаром військові проведуть випробування захисної амуніції і перевірять відповідність до заявленого 6-го класу захисту. Ці бронежилети здатні витримати влучання автоматної, гвинтівкової або кулеметної кулі. До того ж, вони міцно фіксуються на тілі, що дозволяє вільно пересуватися. Завдяки фонду «Віва Україна» сьогодні наші військові отримали 108 бронекомплектів. Подальшому ми сподіваємося, що вони вдало пройдуть випробування, вони будуть такого степеню захисту, як вони були заявлені, і в подальшому зможуть захищати їх безпосередньо, вже їх життя на полях битви за Україну. 10 бронекомплектів з гуманітарного вантажу Вишгородська міська влада передасть правоохоронним підрозділам Вишгородського райвідділу поліції. Адже для них ці засоби захисту підходять якнайкраще. Подивився з військовими більш ретельно, що це за жилети, було рекомендовано передати частину саме поліцейським підрозділам України, щоб вони захищали себе. Тому сьогодні ще додатково 10 комплектів виходять до Вишгородського райвідділку поліції. Та загалом таких якісних бронежилетів потребують і інші люди, для яких є загроза. Це, наприклад, волонтери чи представники засобів масової інформації. Тому у подальшому благодійний фонд буде старатись забезпечувати і їх. Нагадаємо, фонд «Віва Україна» працює з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вони допомагають військовим і простому населенню. Також оснащують медустанови європейським обладнанням. Юлія Нічволода, Світлана Звонок, Руслан Онищенко, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».